якщо не помиляюся, ці кошти виділялися на минулій сесії 16 березня. Ця сума проходила через, ну, в тому числі через бюджетну комісію і через ці комісії проходили профільні депутатські. Ми виділили кошти під конкретні заходи, але комісії, так як саме як і сесії, ми не обираємо конкретно підрядника, хто буде виконувати ті чи інші роботи. А управління, в даному випадку управління культури, самі, так як вони є розпорядниками коштів, вони є як юридична особа, самі обирають підрядника на виконання цих послуг. Наскільки це там якісний чи ефективний, наскільки він нормальний цей розпорядник, мені важко сказати. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, хто це такий Козлов СВ, ну, які він там послуги надає, але знову ж за це є конкретна відповідальність і начальника управління культури, і, ну, всіх працівників даного управління. Тобто депутати вже на це не впливають. Я зрозумію, тобто депутатам не надавався детальний кошторис по даному проєкту? Ну, не надавався там прям детальний, до копійки не надавався, і ми не розглядали в контексті якоїсь конкретних підрядників, чи їх було там, чи був якийсь вибір серед них, там, можливо, проводився якийсь там, можливо, там десь внутрішній якийсь конкурс, хто дасть найкращу пропозицію, дасть найкращу ціну, тобто, знову ж, у нас цієї інформації немає, ми не знаємо тої інформації. Ну, хотілося б, ну, напевно, є таке бажання, що все ж таки, є такі думки, що хотілося б, щоб все ж таки управління цим займалося, вони, навіть якщо це не потрібно проводити конкурс, вони все ж таки були зацікавлені в тому, щоб максимально зекономити бюджетні кошти. Тому що розуміємо, що коштів бюджетних на все не вистачає, і чим більше ми будемо заощаджувати, тим більше заходів ми зможемо зробити. В даному випадку я зараз не готовий сказати конкретно, чому саме цей ФОП Козлов, і чому він такий фахівець у всіх справах і все може робити, ну,